Добрий день всім, хто дивиться, хто слухає нас. Ми розпочинаємо другу частину круглого столу «Контексти українського авангарду», який ми проводимо в рамках проєкту «Футура Марення», який нарешті сьогодні стартував в мистецькому арсеналі. З чим я хотів всіх привітати і запросити в мистецький арсенал. Це виставка триватиме до 29 січня 2022 року. Цей проєкт, так, мене звуть Ігор Оксаметний, я є одним із кураторів разом з Вікторією Величко цього проєкту. Я буду модерувати нашу сьогоднішню зустріч і спочатку кілька слів про сам проєкт. Цей проєкт підтриманий Українським культурним фондом. Його мета – показати прояви ідей футуризму в різних сферах української культури 10-20-х років. І для цього ми зібрали різноманітний матеріал. Це близько 500 експонатів, це твори візуального мистецтва, кіно, фото, документи, рідкісні видання. І я думаю, що те, що і ми, звісно, тут використовували всі ті технічні можливості, які допомагають якось візуалізувати цей складний і цікавий феномен, яким є український футуризм. Вчора нашими спікерами були Олег Хмельницький, Шемишлав Строжик, Андрій Бояров. Сьогоднішні наші спікери, я з радістю їх представляю, це Ганна Веселовська, докторка мистецтвознавства, професорка Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України, дослідниця українського авангардного театру, авторка книги «Український футуризм, український театральний авангард». Це доктор Петр Ріпсон, професор польсько-японської академії комп'ютерних технологій, куратор Єврейського інституту історії, голова польського ICOM. Це Ярина Цимбал, літературознавиця, кандидатка філологічних наук Інституту літератури імені Тараса Шевченка. Вчора ми говорили про український, польський футуризм. Сьогодні, загалом, так би мовити, сьогодні наші спікери будуть зосереджуватися на окремих аспектах. І почнемо цього явища. І почнемо ми з вас, пана Ганно. Тема вашої доповіді «Футуризм і театр в просторі України». Прошу. Доброго дня всі, хто бачить і чують. Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно брати участь в такому масштабному проєкті і говорити про футуризм в Україні. Оскільки, якщо ми говоримо про футуризм в Україні, то таким чином ми якби приєднуємося до такого дуже широкого культурного поля загальноєвропейського, ну і ширше світового. Тема моєї доповіді звучить як «Футуризм і театр в Україні», і сполучник «і» тут «і». Тут він є дуже важливим особисто для мене, тому що йдеться про те, що в Україні насправді був театр і футуризм, вони якби між собою взаємодіяли, але за великим рахунком ми не можемо говорити про повноцінний футуристичний театр. Отже, ми можемо говорити про такі дуже серйозні ін'єкції по відношенню до футуризму і до театру з боку футуризму, але, як я вже сказала, не про повноцінний футуристичний театр. Звичайно, вплив на
театр з точки зору футуризму в Україні справив надзвичайний вплив. Це Михайло Семенко, про якого вже вчора йшлося, і багато разів його згадували. І все одно доведеться знову починати з Михайла Семенка. Отже, Михайло Семенко був тією людиною, який фактично зробив ін'єкцію українському театру цим футуризмом, захопив ціле коло людей. І найперше це були художники, театральні художники, такі як Анатоль Петрицький і Роберт Лісовський, з якими він познайомився вже в Києві в 18-му році, з якими він створив свою групу «Фламінго». Щодо Петрицького, то ми до нього ще повернемося кілька разів, і це дійсно був митець, який доклався до створення суто футуристичних вистав через свою сценографію і через своє загальне мислення. Щодо Роберта Лісовського, то він значно менш відомий, але, як мені здається, він теж певним чином свою футуристичну мрію реалізував, бо він став знаменитим через те, що зробив дизайн бренду такої авіакомпанії, як Люфтганза, і оцю його синьо-голубу пташку можна бачити зараз на крилах цієї авіакомпанії. Отже, знайомство Семенка з цією групою молодих людей, воно, як очевидно, і спонукало далі до знайомства Семенка з Лесем Курбасом. Ну, про це вже достатньо багато написано. Єдине, що існують різні версії, коли і як вони познайомилися. Направду, мені здається, що все-таки їхнє знайомство відбулося саме в молодому театрі приблизно на початку 19-го року. І знов-таки не в останню чергу завдяки Петрицькому, який брав участь як художник у виставах молодого театру. Відомо, що Курбас збирався поставити п'єсу Семенка «Ліліт», це не здійснена вистава. Відомо, що Курбас брав участь у проєкті по виданню Семенка журналу «Мистецтво» і там, де він опублікував частково свій переклад нарису Бертена «Мистецтво вмирає». І от, власне, якщо ми переглянемо передмову до цього нарису і сам цей нарис, ми побачимо, що дуже багато є збігів між тими ідеями, які захоплювали Курбаса, і тими ідеями, які захоплювали Семенка. Там йдеться про те, що про ту саму деструкцію мистецтва, про те, що мистецтво вмерло, і хай живе мистецтво. Піком стосунків Семенка і Курбаса, очевидно, став 20-й рік, коли Семенко в газеті «Боротьба» вміщує свою статтю, яка називається «Лесь Курбас і сучасність». Це такий дуже панегіричний текст, який закінчується словами «Історія висунула Леся Курбаса на зламі двох світів для творчості і горіння». Ін'єкції футуризмом вони від Семенка вони стосувалися і не тільки Леся Курбаса, і Петрицького, і Лісовського, яких я вже згадувала, а більше ширшого кола друзів Леся Курбаса, з якими він бачився в театрі молодому. І це перш за все Марко Терещенко. Марко Терещенко, який в 1920 році в своєму він не був вже на той час разом з Курбасом. Він створює свою групу, свій колектив, який відомий під назвою «Центр студія». І пізніше цей колектив «Центр студія» він був переформатований в такий театр, під, що називався театр імені Гната Михайличенка. Цей театр проіснував до 1925 року. І далі він був директивно реорганізований, а Марко Терещенко став працювати вже в Одесі. Власне, про цей театр і можна говорити про те, як про театр справді футуристичний. Це був театр, в якому молоді люди, оця режисерська лабораторія, яка працювала разом з Гнатом Михайличенка, спробували ставити такі футуристичні вистави на вірші молодих українських поетів. І також свої ці ідеї Марко Терещенко він декларував на сторінках футуристичних видань.
Зокрема, ми знаємо про те, що спочатку виходить Терещенкова знаменита такий маніфест «Мистецтво дійства» в 1921 році, а потім на сторінках семафору «Майбутнє» він друкує продовження цього «Мистецтва дійства». Ось ця книга, яка вийшла 1921 року. І його стаття в семафорі «Майбутнє» так само називається «Мистецтво дійства», але далі вона розшифровується, будова і методи роботи, тобто конкретно, що треба робити з мистецтвом дійства. І також тут була опублікована його стаття «Минуле та сучасне мистецтво дійства». Свою причетність до футуризму Марко Терещенко підкреслює ще такою думкою, про те, що такими своїми діями, що саме він був через серед підписантів декларації українських панфутуристів, от, яка теж була опублікована в цьому журналі «Семафор майбутнє», і які твердили, що мистецтво є пережитком минулого, футуризація мистецтва, загибелью мистецтва, панфутуризм, ліквідацію мистецтва, смертю мистецтва. Пізніше ці статті, які були опубліковані в «Семафорі в майбутнє», вийшли окремою такою брошурою невеличкою, знов-таки видавництві футуристів «Гольфстром» 1922 року. І до них ще було додано лібретто вистави, футуристичної вистави Марка Терещенка, яка називалася «Небо горить». Отже, діяльність цього театру – це фактично і є найяскравіший приклад футуристичного театру в Україні. І це так твердити можемо, і виходячи з тих декларацій Марка Терещенка, про які я вже говорила, так ми можемо твердити і завдяки дуже тісній співпраці Марка Терещенка з українськими поетами, тому що він ставив ці вистави, послуговуючись віршами Тичини, Сусюри, Семенка, Елана Блакитного, Чумака. Ну, от, зокрема, перший будинок Нового світу, та, яка була показана в Києві. Це була така композиція на вірші цих поетів в абстрактному дусі. І ця абстрактна композиція, що в театрі виявляється, перш за все, в уніфікації дієвих осіб, в тому, щоб позбавити будь-якого побутовізму, в тому, щоб використовувати патетичні абстрактні жести, і навіть в тому, щоб композицію зробити саму схожу на якусь геометричну фігуру. І друга його також вистава, яка була поставлена вже зовсім на вірші тільки поетів-футуристів, а саме Слісаренка, Семенка і Шкоропія, це «Небо горить». «Небо горить», і лібрето якої, як я вже сказала, було опубліковано от в цій невеличці брошури. Про художником цієї вистави «Небо горить» був Вадим Меллер, і це теж важливий факт, тому що саме в цей момент відбувається щеплення футуризмом і ще одному українському художнику Вадиму Меллеру. Оскільки перша вистава, про яку я вже згадувала, перший будинок Нового світу, це робота спільна з Анатолієм Петрицьким, з яким Семенко вже був на той час знайомий добре і співпрацював з ним доволі серйозно. Отже, після «Неба горить» театр Гната Михайличенка робить іще кілька вистав, серед яких вистави і не масові, і так званий вистава, яка називалася «Жалібний марш», на слова Миколи Любченка. От. Але найвідомішою наступною виставою це стає «Карнавал» за твором Ромена Ролана «Лі-Лю-Лі» в перекладі Юрія Яновського. І цей карнавал оформлює також Вадим Меллер. І завдяки цьому ескізу до цієї вистави ми цілком можемо бачити цей підхід деструкції мистецтва, де всі фігури існують якби відокремлено однієї одній. І, власне, композиція цього зображення, вона і складається через відокремлення цих фігур однієї від одної і збирання вже далі на одному тлі.
Ось фотографія з цієї вистави, як вона виглядала. В виставі було дуже багато клоунади, дуже багато сатиричних моментів. І взагалі сатира, пародія, сарказм, тобто всі форми комедійності, жорсткої комедійності, які взагалі існують, вони використовувалися в багатьох виставах театру імені Гната Михайличенка, а саме в режисурі, Марка Терещенка. Це вистава, знову-таки, «Карнавал», яка була представлена в Києві на сцені Київської опери 1923 року і в оформленні Вадима Меллера і музичному супроводі Вериківського. Така активна діяльність Марка Терещенка, вона певною мірою дратувала Леся Курбаса. Він дуже багато не погоджувався з ідеями Марка Терещенка, зокрема, ідея колективного дійства, вона теж не була йому близька, але не дивлячись на це, цей період з 20-го і по 25-й рік стосунки Терещенка і Курбаса, вони все одно дружні, вони товаришують один з одним, і дуже багато відомостей про якісь такі моменти роздумів щодо тогочасного сучасного мистецтва ми можемо відшукати в текстах Курбаса. Тобто до 1926 року Семенко фактично весь час балансує між тим, що він підтримує Марка Терещенка і своєю дружбою з Курбасом. Крім того, Семенко дійсно в ці роки дуже впливова фігура в середовищі театральному. І очевидно, що його зацікавлення театром, воно було зовсім не випадковим. Він як намагався тотально війти в театр. Зокрема, про це свідчить його рецензії на сторінках київської преси. Він писав рецензії на вистави, причому вистави доволі традиційного спрямування, які ставив режисер Олександр Загаров в Києві в 21-му році під псевдо. І також про його вплив на театральне середовище в цілому, це свідчить публікації про Семенка вже в журналі, який видавався при театрі «Березіль», безпосередньо під патронатом Леся Курбаса в журналі «Барикади театру», де була видрукована стаття, яка називалася «Михайль Семенко. Панфутуризм», і де давалася дуже докладна характеристика творчості цього поеті. Крім футуристичних експериментів Марка Терещенка в цей період в Києві, треба все ж згадати ще кілька таких театральних груп, які пробували робити щось в футуристичному дусі. Зокрема, одна з таких груп існувала під керівництвом Олексія Каплера, і вони ставили агітаційні вистави. Інколи вони працювали російською мовою. Зокрема, вони ставили вистави «Геть руки від Китаю» та «Чуєш Москва». А також ще одного режисера, який був дотичним і до Курбаса, це режисер Гліб Затворницький, який організував агітмайстерню імені 1 травня. І от з цією майстернею вони готували різні агітаційні вистави, зокрема Міжнародне товариство допомоги революціонерам, цьому була присвячена вистава, і пробував ставити ось такі вистави саме в київський період. Як мною вже було сказано, саме 26-й рік це став рік такого, остаточного розходження Михайла Семенка і Марка і Леся Курбаса. І очевидно, що причин надзвичайно багато щодо цього розходження, але Михайло Семенко віддає свої перевагу щодо театральних оцих трансформацій в бік футуризму передовсім Анатолію Петрицькому, який на той час тісно співпрацює з театром Франка у Харкові, і якби підтримує фактично театр Франка. Говорити про театр Франка як про театр, який би сповідував футуризм в ці роки, не випадає. Звичайно, там були авангардові вистави, зроблені таким режисером, як Борис Глаголін,
А от все-таки ін'єкції футуризму щодо цього театру відбулися, щеплення до футуризму відбулися. І це саме відбулося завдяки, знову таки, Анатолію Петрицькому, який оформив там виставу, що була поставлена в 1925 році, «Вій». Це інсценізація Марка Кропивницького в переробці Остапа Вишні. Ну, власне, про цю виставу доволі багато написано. Що футуристичного було там такого, і що запропонував Анатоль Петрицький, що можна говорити про цю виставу, як, власне, про таку виставу, в якій було чимало таких футуристичних ідей, які реалізовувалися. Дуже красномовно про це свідчать якраз учні Леся Курбаса, його режисери Береза Кудрицький і Фауст Лопатицький, які поїхали на прем'єру в квітні 1925 року, подивилися цю прем'єру два рази і дуже докладно розказували про неї Лесю Курбасу. Вони розказують, ну, ключовим їхній розповіді, це є футуристичний епізод «Сцена на Марсі». Те, що українці, ну, Хома полетить на Марс, зустрічається там з марсіанами і далі знову повертається, причому повертається в архаїчний такий середовище на Поліссі, і далі потрапляє до озера з лісової пісні. Цей епізод, який, як говорили очевидці, тривав не більше 3 хвилин, але він був ключовим. І, ну, за своїм змістом ми теж можемо оцінити, що він був ключовим. Тобто це спроба вирватися із знайомого щоденного середовища, українського фольклорного середовища, опинитися десь зовсім в іншому світі, власне, на Марсі. І знову, але не втриматись там, зустрінутися з марсіанами, 25 марсіан там виступали, не втриматись і там, і повернутися ось туди, де, звідки вони полетіли. Як писали очевидці, це було зроблено чудово, в плані машинерії сцени поставлені чудово, і також це було зроблено через екрани, які опускалися і піднімалися, і відповідно таким чином перекривалися, з'являлася нова сцена. Знову таки, учні Леся Курбаса з заздрістю говорили, що костюми шикарні, дорогі, схожі на костюми за еліти. Сценка на Марсі продовжується 3 хвилини, не більше, але от справляє таке враження. Така робота Анатолія Петрицького в театрі Франка, на жаль, вона не була жодним чином, ну, фактично продовжена. Театр Франка слідував більш таким реалістичному типу творчості, хоча в журналі «Нова генерація» в 29-му році, в 30-му році продовжується, ну, якби по інерції протримувати діяльність театру Франка, хоча, звичайно, жодних таких контактів серйозних і взаємодії між Семенком і, наприклад, тим же Гнатом Юрою не було. Анатоль Петрицький стає головним художником Харківської опери, і його таке футуромарення, воно певною мірою дуже яскраво реалізується саме в діяльності оперного театру. Взагалі оперний театр, музичний театр другої половини 20-х років займає таке дуже поважне місце в українському авангарді. І ми можемо в цьому також переконатися, дивлячись на цей проєкт будівлі оперного театру в Харкові, який не був зреалізований. Ця діяльність в такому авангардовому плані пов'язана дійсно таки з футуристичними ідеями в оперному театрі. Вона була зв'язана не тільки з Анатолієм Петрицьким, а також із художником Олександром Хвостенко-Хвостовим. І одним із перших таких його починань – це є ескізи до вистави «Любов до 3 помаранчів» на музику Прокоп'єва 1926 року, яка планувалася на сцені Харківської опери. Вона не була здійснена, як планувалось, її режисером мав стати такий режисер на прізвище Лапицький, але з дистанції
часу, очевидно, це навіть і на краще, що вона не була здійснена. Тому що Лапицький – це був такий дуже затятий реаліст, режисер, і навряд чи він би міг повною мірою оцінити оці, ну, фантастичні проекції і фантастичні пропозиції Олександра Хвостенка-Хвостова щодо того, що треба зробити на сцені. Варто сказати, що в оперному театрі художники не завжди мали справу з такими творами авангардовими. Насправді, вони вміли переробити, так би мовити, і дати на футуристичний лад не тільки «Любов до трьох помаранчів», але й такі опери, як «Принцеса Турандот» та «Князь Ігор». Саме з цим матеріалом працює вже Анатоль Петрицький. 28-го року з'являється на сцені Харківської опери «Пучині принцеса Турандот» в постановці дуже такого авангардового режисера Лабера, який приїхав із Праги, приїхав до України на той момент, вважаючи, що тут він може далі реалізуватися, оскільки в Празі вже йому було некомфортно. І наступна постановка – це «Князь Ігор», це Бородіна в режисурі Форегера, який також приїхав до України з Росії на той час, і теж художник Петрицький. Футуристичним задухом і візуальним рішенням ці постановки робили дійсно художники. В першому випадку я згадувала Олександра Хвостенка-Хвостова, далі це Анатоль Петрицький. І, власне, це відбувалося, і ще важливо відмітити, всупереч традиції психологізації опери, яка відбувалась той час на російській сцені, і до якої теж докладався Лапицький, який ось не поставив виставу в Україні. Це були дуже такі розкуті видовищні спектаклі, і вони вражали сучасників, звичайно, харків'ян, і як ми знаємо, що вони вражали і іноземців, які приїжджали і в той час в Україну, і їх водили на вистави Харківської опери, зокрема, показувати «Князя Ігоря». До цього треба ще й додати футуристичну виставу «Машиніст Хопкінс» Бранта, яка вже відбулася 1931 року, і теж її оформив художник Петрицький, ось в такому дуже авангардовому дусі. Свої футуристичні проекти продовжує в оперному театрі Хвостенко-Хвостова вже в Києві. В Києві в 29-му році була поставлена одна з найсучасніших на той час опер, це Джонні Награєк Кшоника. Кшоник зовсім молодий композитор. Його музика дуже така авангардова, і вона з острахом сприймається в Європі, але тим не менш фактично Кшоник одним з перших починає звучати в Україні, і спочатку в Києві, а потім в Одесі. Режисером цієї вистави київської був режисер Михайло Дисковський, і цей режисер, який вибудував дію дуже динамічно, рвучко, і вона так би якби покадрово вибудовувалася. Це теж такий важливий момент, що до цього театр весь час прагнув до цілісності і нерозривності дії. В той час, як авангардисти, зокрема ті, які тяжили до футуризму, вони намагаються поставити виставу за принципом монтажу. Монтажу, коли одна епізод дуже чітко відокремлюється від іншого і монтується з іншим. Це фотографія з цієї вистави. Як ви бачите, тут є замість мальованих задників складні конструкції багаторівневі. І на цієї конструкції щось подібне на літальний апарат, а на сцені на самій щось подібне на луноход. І, як писав сам Хвостенко-Хвостов, через рухомі колористичні площинні характеристики, що акцентували, посилювали драматичну дію, а також обмежували, звужували, розширювали сценічний простір, це має все діяти. Також в цій виставі були задіяні такі сучасні способи комунікації, на той час сучасні, як радіо, телефон. Власне, тут був звук
різні звуки, які були пов'язані з звуком міста, і це було дуже важливо, щоб передати атмосферу сучасного міста і нового світу. Наступний етап якби футуризації, який здійснювався саме завдяки художникам театральних вистав, він відбувається завдяки Анатолію Петрицькому, також в Харкові, але це відбувається з балетом. І щодо балету, то тут зміни, тут підказки, Анатолій Петрицький якби переходить до такої реальності, яка наступає на довочасну Україну, яку всі дуже очікують, до якої ми зараз можемо ставитись критично, але про це пишуть з заходом. Це йдеться про індустріалізацію, про побудову різних величезних таких мега-проєктів індустріальних. І як писав Анатолій Петрицький, п'ятилітка прагне індустріалізації, тобто механізації виробництва, зміна складних процесів виробництва і економіки істотно змінить форми побуту, мистецтво виразом нашого часу, є конструкція і механізація, тобто та ж характеристика, що й мають усі галузі життя. І балет-футболіст, який був присвячений спорту, зрозуміла річ, був присвячений футболістами, де був один з головних дієвих осіб, це футболіст. І події, якого відбувалися на стадіоні, в універмазі, він закінчувався ось таким індустріальним карнавалом. Більше того, в цьому от в фіналі цього індустріального карнавалу і танцювали сучасні танці, уособлювали такі явища і такі природні явища, як вугілля, вода, нафта, тобто всі ці явища, без яких індустріалізація якби не може відбутися. Зрозуміла річ, що це не було пов'язано безпосередньо зі змістом балету футболіст, який мав дуже примітивний зміст. Це фактично апофеоз вистави, через який йшла ось така пропаганда індустріального майбутнього. Власне, скорочуючись і не маючи вже, очевидно, витрачаючи час, я хочу проговорити ще про одного діяча, який дуже вплинув на український театр, але він не був безпосередньо якби вирощений в українському середовищі і прибув в Україну в 1929 році і спробував поставити кілька футуристичних вистав. Це Ігор Терентьєв. Ігор Терентьєв сам режисер родом з України, але до прибуття в Україну в 29-му році він встиг прославитись як режисер-експериментатор за її межами. І от в 29-му році він повертається і починає дуже так активно і агресивно, я б сказала, експериментувати в українському театрі, в різних театрах. Це відбувається і в Луганську, це відбувається і в Одесі, і в Дніпрі, і в Вінниці, і в Херсоні. І також Ігор Терентьєв дуже тісно співпрацює з журналом «Нова генерація». Тобто, якщо говорити про підтримку театрального мистецтва з сторінок «Нової генерації», то, звичайно, йдеться про те, що продовжується підтримка Марка Терещенка, театру Франка в особі Анатолія Петрицького, а також Ігоря Терентьєва і Миколи Форегера, про яких я вже згадувала. Очевидно, що на Ігоря Терентьєва, на його діяльність робилася така певна ставка з тим, що саме він очолить лівий фронт театральний в Україні і буде певним таким протиставленням тому лівому фронту, який вже склався в особі Леся Курбаса. Про таке ставлення до Ігоря Терентьєва свідчить те, що на його прем'єру, яка відбулася в місті Херсон, приїхало одночасно і Микитенко, і Лесь Курбас, тобто побачити, що робить Ігор Терентьєв. Там виступав, там показував свої роботи, театр «Соціалістичне змагання», який створив Ігор Терентьєв, який деякий час працював в Україні. Однією з найскандальніших вистав Ігоря Терентьєва – це стала вистава 29-го року, постановка «Дивак», яка викликала дуже такий бурхливий суспільний резонанс.
власне, вона була настільки різкою по відношенню до всього традиційного українського театру, що її дуже швидко закрили. Ігор Терентьєв з Одеси поїхав. Він працює зі своїм, знову таки, театром СОС. І з цим театром дуже тісно співпрацює такий літератор на прізвище Недоля, знов таки статтю якого і п'єсу якого ми можемо побачити на сторінках нової генерації. А при цьому Ігор Терентьєв ставить Мину Мазайла, п'єсу Куліша, Ваплітянина. Але ця п'єса Куліша у інтерпретації Ігоря Терентьєва вона отримає геть зовсім інше звучання. І основним моментом там стає знов-таки пародія на українських літераторів, на тих людей, які не приймала на той момент нова генерація, ця спілка, футуристична спілка нової генерації. Таким скандальнішим, можна сказати, виставою Ігоря Терентьєва це є вистава «Постріл» Олександра Безименського, п'єса віршована, яка була перекладена Семенком. Це важливий факт, оскільки, знов-таки, Курбас, за великим рахунком, так зовсім і не підтримав жодних амбіцій Семенка щодо драматургії. Тоді, як п'єса Безименського «Постріл» в перекладі Семенка, вона пішла в багатьох театрах України, звичайно, ставилась тим же Терещенком в Одесі, і от була поставлена Терентьєвим в квітні 30-го року в місті Дніпропетровськ. Це проєкт театру в місті Дніпропетровськ, який не зовсім був здійснений, тобто він здійснений, але театр не так виглядає, як на проєкті. Пані теж... Ганно, я перепрошую, так. Мені дуже незручно вас перебивати, але я хотів би нагадати, що у нас все ж таки обмежений час. І так, ми маємо я закінчую класти, а є ще питання від аудиторії. Добре, вибачте. Я закінчую. Власне, це постава «Постріл». Направду, я вже можу зовсім закінчити і відіслати того, кого ця постава зацікавить, до моїх публікацій про Ігоря Терентьєва. І сказати, що на сам кінець, що дійсно український театр був поруч з футуризмом. І ці ін'єкції від Семенка, ці щеплення від Семенка, вони були дуже активними і агресивними. Але от повну міру, як про футуристичний театр, ми дійсно можемо говорити тільки про роботи, ранні роботи Марка Терещенка 1921-22 року. Дякую за увагу. Дякую, пані Ганно. Я хотів звернутися до нашої аудиторії і нагадати, що ви можете ставити питання, коментувати. І я зараз хотів би деякі питання, які вже з'явилися, їх озвучити. Пані Ганно, до вас звертаються. Скажіть, будь ласка, які сучасні театри можна назвати найбільш футуристичними? Таке складне питання для мене. Я думаю, що це театри, які дуже багато працюють з такими сучасними технологіями. Зокрема, це проекти здійснювані за допомогою, знов-таки, екранів, різних відеопроекцій і таке інше. Зараз я не пригадаю, вже пригадала, прізвище цього режисера Костюмінський, і колись він показував, як на мене, суто футуристичний проєкт вистави «Гамлет». І я думаю, що проводити паралелі можна саме от з такого типу видовищами, виставами, здійснюваними. І ще одне питання. Чому про Ігоря Терещенка відомо так мало, на відміну від Курбаса, запитує наш слухач. Марка Терещенка відомо, направду, відомо вже не так мало, просто ця людина опинилася в тіні дійсно Леся Курбаса. Я перепрошую, про Ігоря Терентьєва. Ігоря Терентьєва відомо доволі багато, про нього існує видання
монографії на Заході, і менше відомо про його український період, саме про український період, але я намагалася цю лакуну заповнити. От. Тобто те, що менше зберіглося фотографій, зображень цих вистав, бо вони дуже короткий час існували, але щодо його постановок, рецензії, цього досить багато. Дякую, пане Гайло. І далі я хотів би надати слово Петру Рибсону. Він продовжить тему польського футуризму. Тема його доповіді – Бруно Ясенський і Львів. Прошу, Петр. Дуже дякую за запрошення, дуже дякую, що запросили мене взяти участь у надзвичайно цікавому круглому столі. Я абсолютно переконаний, що уже прийшов час для того, щоб дослідження різних авангардистів і, власне, контексту авангардизму в Центральній та Східній Європі стало більш міжнародним дослідженням і почало залучати дослідників з різних полів зацікавленості. Я підготував коротку презентацію, і я зараз спробую так само зараз вам її продемонструвати. Це доволі коротка історія, яка, мені здається, можливо, не настільки відома, принаймні у Польщі вона дослідникам не настільки відома. І головним учасником, головною дієвою особою цієї історії, це буде Бруно Ясінський, який є основною, одним з найбільших відомих гравців польського футуризму. Але ви пам'ятаєте, що польський футуризм був доволі короткотерміновим феноменом польської культури в 1917 році, 15-му році, навіть в повоєнний та воєнний час. Ми не маємо дуже чіткого визначення часового через динаміку Першої світової війни, яка відбувалася в ті часи, який протривав до 1923 року, тому що на той момент ми знаємо, що футуризм у Польщі проголосив свою смерть і завершився, що було проголошено самими футуристами. Тож, власне, моя історія буде охоплювати якраз такий бічний шлях розвитку польського футуризму, коли Бруно Ясінський переїжджає до Львова, який на той час є на кордонах Польщі, який поляками на той вважається, чи польсько-українським містом, і який на той час є дуже цікавим містом для розвитку авангардизму у Польщі загалом. Тож тепер мені хочеться зараз перейти і показати вам свою презентацію також. Зараз, сподіваюся, ви зможете її побачити. Я сподіваюся, ви її бачите зараз. Я намагався її дещо збільшити, але здається, що не можу. А, гаразд, може, чудово. Тож, давайте зараз з вами перемістимося до Львова. Навіть попри те, що Львів ніколи не вважався центральним місцем для розвитку раннього авангардизму у Польщі, для польського боку культури, так би мовити. Проте найперша виставка експресіоністичного мистецтва, футуризму та кубізму, на власне, відбувається у Львові. Відбувається вона у Львові ще до того, як цей феномен дійшов до Кракова, Варшави чи інших міст у тогочасній Польщі. Тож, насправді, це був дуже ранній початок, ми говоримо про 1913 рік, який після того вже, після якого починається війна, після завершення Першої світової війни, коли Львів стає частиною
польської території, території Польщі, де відбуваються серйозні конфлікти з українським населенням, де з'являється боротьба між поляками та українцями, і так само єврейським населенням у місті. Ми не будемо на цьому дуже активно зупинятися, але у нас з'являється кількість певних феномени, які з'являються дуже швидко, тому що ці феномени пов'язані з Львовом та футуризмом у дуже широкому розумінні цього слова. Футуризм загалом був певним рухом, яке для Польщі мало найбільш літературний вияв, і основними учасниками цього руху були поети, письменники Олександр Вад, Бруно Ясинський, Анатоль Стерн, Станіслав Молодоженець. І найбільш, можливо, багатогранний поет, митець Титус Чижевський, який був і художником, і, мабуть, здебільшого первинно художником, але так само був і автором поетичних творів, і драматичних творів також. Щодо формізму, мені здається, що формізм був одним із теж напрямків розвитку мистецтва в Європі, який був дуже еклектичним, який намагався йти і за кубізмом, футуризмом, врахувати певним чином здобутки дадаїзму, і намагався винайти різні кодові слова, різні ізми для того, щоб означити характер своєї роботи. У нас був ультраїзм в Іспанії, а в Польщі був формізм. Формізм, який був певним способом для візуального мистецтва наголосити ту ідею, що форма витвору мистецтва є основною якістю, на якій основою, на якій необхідно сконцентруватися митцю. Форма важливіша за зміст. І це була дуже важлива дихотомія, яка вже до того розгорталася в польській культурі, про те, що наратив, що контент, що зміст був основним. А тут є було бажання відновити ось цієї незалежність формального виміру теж. Багато митців, які говорили про те, що нам треба позбавитися старих наративів та символів, і нам треба сфокусуватися на формі вияву, яке є основним елементом та основною рисою нового мистецтва. Вони почали самоназиватися формістами, і ми розуміємо, що деякі митці в межах групи формістів, вони, звичайно, дуже сильно були прихильні до футуристів. Основною людиною для футуризму був в Польщі на той момент Титус Чижевський. А деякі митці так само говорили про те, що у 1918 році, в 1920-х роках, якщо ви були сучасним митцем, вони дуже часто називали себе формістами. Тобто, насправді, була дуже велика кількість індивідуальних стилів, які об'єднувалися в межах руху формістів. І деякі з митців на той час проживали якраз у Львові. Леон Должицький, Ян Квитковський. Тож Львів разом з Краковом та Варшавою і Познанню певним чином стають одним із центрів формістичного руху і формістського руху. Третя виставка формістів відбувається у Львові, коли вже значно більше митців зі Львова беруть участь у цій виставці, наприклад, як Зофія Возмірівна. Але вже в 23-му році формізм починає занепадати. Що відбувається в цей час у місті? Я зараз намагаюся дещо означувати це як цей наратив з точки зору міста. Що відбувається у місті? Що, власне, місто в якийсь момент зупиняється в розвитку своїх стилістичних пошуків. Молодці митці, вони стали основою для нового мистецтва у Львові. І це мистецька група, яка працює разом з українськими мистецькими форматами, і вони починають свою активну діяльність десь у 28-29 році. Тож у 22-му, 23-му, 24-му роках це момент, коли молоді митці покидають місто, і з'являється певний вакуум у місті, коли ми говоримо про польську, про присутність польської модерної культури у Львові на той час. Є кілька цікавих феноменів і кілька цікавих прикладів того, що відбувається в цей час у місті. Наприклад, польсько-єврейський експресіонізм, який стає доволі помітним,
який дуже гарно проявляється в Людвігу Вілля, який починає ілюструвати кілька книг, наприклад, книгу Боліслава Дана «Пісня пісень», а також збірку віршів Райнера Марія Рільке, яке було надруковане в 22-му році, яке було надруковане у Львові на той момент. І це іще один вимір цього ж модернізму, який було заглиблено в експресіонізмі і який так само заглиблювався в культурі єврейського експресіонізму. Дуже складно провести чітку лінію між цим феноменом і через те, що багато митців цього періоду, вони не мали якогось лінійного характеру, вони мали багато голосів виявлення. І так само Гільгамеш Йосифа Вітліна, який так само ілюструвався Лілля. І в 1923 році з'являється перший прозовий твір Бруно Ясенського, який з'являється у Львові в видавництві «Одродження», обкладинку цієї дещо еротичної історії, еротичного тексту робив Зигмунд Валішевський, який на той момент повернувся з Тбілісі, з Тифлісу, з Грузії, де він був разом зі своїми друзями, учасниками грузинського авангарду, частиною грузинського авангарду. Поява цієї книги започатковує присутність Бруно Ясенського в місті. Хто ж такий Бруно Ясенський, який переїжджає до Львова в той момент, який переїжджає до Львова на початку 23-го року? Він уже дуже шанований, відомий автор, можливо, навіть найбільш відомий польський футурист на той час, з такими виданнями, як, наприклад, «Ніж в животі», яке було видання, яке виглядало більше як плакат, або, наприклад, з двома чи трьома поетичними збірками вже за плечима, одна з яких уже була дуже сильно наближена до лівих поглядів. І бачите, тут невелике зображення. Це зображення «Пісня про голод». І він уже є не лише дуже має потужний, гучний голос поетичний, який звучить у кав'ярнях, театрах у Кракові, Варшаві чи в Закопані. Але він дуже цікавий персонаж, який так само стилізує себе у дуже модерністичний спосіб, який постійно вдягає монокль, який має певний екстравагантний смак в одязі, як на той час. У 24-му році з'являється дуже важливе видання, дуже важлива книга, яка символізує зміну, від перехід від футуризму до конструктивізму в цьому стилі. І це книга, яка за авторства двох поетів, Бруно Ясенського та його колеги з Варшави, Анатолія Стерна. Поета-футуриста, які працювали разом з Олександром Ватом у Варшаві, яка називалася «Земля наліво». І це була перша фотомонтажна публікація, який і шрифт, і весь зміст було розроблено В'ячеславом Щукою, митець, який був дуже важливим для на той момент пов'язаний багато в чому з комуністичною партією Польщі. На жаль, це митець, який помер дуже ранньому віці, в 29 років, здається, він помер у Варшаві. Тож, 29-го року з'являється ця перша публікація з цитатами на обкладинці. Це була дуже важлива самовизначальна публікація Бруно Ясенського і його колеги.
як пролетарських поетів, як поетів пролетаризму. Тому що на той момент, власне, вся ця збірка, вона йдеться про пролетарство, про експлуатацію, про боротьбу з цим всім. Вони використовують дуже потужний експресивний тон для того, щоб атакувати буржуазію та буржуазні вияви загалом. Так з'являється Бруно Ясинський на загальній сцені поетичній. В той же час, і ще до того, як він приїздить до Львова, і я перепрошую за це дуже довгу польську цитату, яку взято з однієї з польськомовних публікацій у Львову, львівському виданні «Галицький кур'єр». Проте Бруно Ясинський переїздить до Львова і одружується з донькою когось, хто є дуже заможною людиною на той момент там, донькою Германа Арема, яким, виявляється, був важливим акціонером в дистилярній майстерні Бачевських. І я згадую про це через те, що насправді це буде далі відігравати певну роль в цій історії. Ми не знаємо багато про Клару Арем, дружину Бруно Ясинського, проте вона є його перша дружина, він потім одружиться вдруге, він ще раз одружиться у Москві в 30-х роках. Проте Ясинський одружується з Кларою, переїздить до Львова, і який, як уже відомий поет-футурист, і він стає головою видання журналу, який називається «Вінниця», так само, як і місто в Україні. Я не зовсім чітко розумію, чому з'являється назва «Вінниця» щодо видання, що таки так само означає місце, де зростають вино і де виробляється вино. Незрозуміло, чому насправді ця назва обирається. Тут в цій ситуації вже Ясинський стає головою, головним редактором цього видання, і тут він уже перетворюється на дещо іншу людину, і дещо інший характер. Він з'являється на обкладинці, знімається з обкладинками навіть цього журналу. Ви бачите, він стає більш прихильним до модернізму, до буржуазної культури, який більше апелює до середнього польськомовного, до польськомовного середнього класу Львова. І він видається з дуже помпезними, дуже гучним деклараціями і самопредставленням, як для журналу. Він має дуже багатий друк на дуже дорогому папері з дуже дорогими повноколярним друком і кількість іноземних авторів, які раніше мало з'являлися польською мовою, вони часто з'являються на сторінках цього видання. Тож тут ви можете зараз побачити кілька імен людей, які на той момент з'являлися на сторінках цього видання, які працювали в цьому виданні. Були польські автори, як Бруно Ясинський чи Маріан Гемар, чи був так само Генрік Жебровський, але з іноземних ви так само бачили Гійома Аполінера, ми бачили Іллю Еренбурга, бачили так само Ганса Хайнца Еверса, Клода Феррера, так само були і Піті Грілі, Ігор Северянін, і інші автори, які з'являлися також. Ілюстраціями займалися учасники Паризької школи, ми бачили їхні участі також, але ілюстрації туди давали і люди, які були поєднані і були близькі до польського авангарду, наприклад, як Фелікс Ковальський чи Фелікс Красовський. Але бачили багатьох людей, які працювали в техніці Ар-Нуво, наприклад, як Томорович чи Косовський. Тож було насправді дуже дивний коктейль традиційних та модерністських авторів, дуже обдарованих ілюстраторів з Парижу, з Польщі і з усіх усюд, і дуже багато відомих імен на той момент. Питання було в тому, що поєднувало всіх цих авторів та всіх цих великих
Імен. Це було питання оголеності та еротизму. І Бруно Ясінський, футурист, раптово у Львові почав видаватися більше автором чи редактором журналу, з легкого еротичного журналу для середнього класу з певним тяжінням до модернізму, який було радше показаний і презентований авторами-модерністами. Його колега Анатоль Стерн, він так само дописує до цього журналу, і художники як Кіслінг, Файзер та інші, вони теж додають оголеності, дещо модерністської оголеності до цього журналу. Навіть дружина Луїса Маркосіз, пані Галіцька, вона теж відома мисткиня на той момент у Парижі, вона додає деякі свої делікатні ескізи до надрук у цьому виданні. Роль Бруно Ясінського в цьому – це вона багатовимірна. Цій ситуації. З одного боку, він дає своє ім'я як редактор цього журналу, таким чином розвиваючи його. Водночас він стає автором зовсім інших видань в цьому журналі. Наприклад, він займається малюванням коміксів. Він малює коміксів щодо вампірської драми з життя куртизанок. Він також використовує елементи типографії та стилістичні елементи з футуристичного словника для того, щоб створювати еротичну поезію, яку тут ілюструє самостійно, з цим таким чином ілюструючи, наприклад, і показуючи малюнки цієї футуристичної Венери. Він також стає автором кількох ілюстрацій, типографічних інтервенцій та ілюстрацій і перекладів. Наприклад, як тут, ми бачимо тут переклад по вірша Ігора Северянина, який на той момент було перекладено Бруно Ясинським. Тож, від поета-футуриста, від автора революціонера раптово всередині 20-х років 20-го століття Ясинський стає редактором і видавцем журналу, в якому є легка еротика та легкий зміст, який радше апелює до буржуазії та середнього класу з певним охопленням авторів, які дають відповідний контент, відповідний зміст для цього журналу. І не лише те, журнал «Вінниця», який друкувалося на місці, яке на вулиці Дудаєва, 5, а до того, до війни, це була вулиця Зімировича, 5, бачите, це будівля ліворуч, воно так само друкує, на всьому видавництві видається ще кілька інших речей, які є частиною іншого проєкту, який називався «Атенеум». І проєкт «Атенеум», окрім різних публікацій, серйозних юридичних публікацій, публікації просто звичайного чтива, вони публікували так само і ще інший журнал, який називався «Торпеда». І здається, що Бруно Ясинський також був відповідальним за цей журнал як тіньовий редактор. За час існування цього журналу, приблизно десь в 24-25 році, він, можливо, був до нього дотичний. У цьому виданні ми теж бачимо руку Бруно Ясинського, принаймні, у кількох моментах. Наприклад, щодо цієї історії, про цієї історії, «Потеста з Клавіум», якраз авторство Бруно Ясинського, які, як ви бачите, був трошки більший текст у цьому журналі, і ви бачите, що «Торпеді» так само друкувалися такий самий коктейль авторів. Тут у нас є і Полінер, і Еренбург, і Густав Мейрінг тут, і навіть Поль Варлен та інші автори. Здавалося також, що Бруно Ясинський, він
використовує свої таланти до малювання навіть і в цьому журналі також. Тож, насправді, ми з вами маємо ситуацію, коли в нас є журнал, який публікується з подібним же змістом, але публікується під двома різними заголовками. Так само є іще невеличко короткий епізод видавничої діяльності Брюно Ясенського у Львові. Він завершується до 1925 року. І там є кілька цікавих збігів, які так само долучилися до цього, які я б сказав, зводяться до певного спільного об'єднаного наративу про те, ким був Бруно Ясенський у Львові в той час і чому він став автором чогось такого контроверсійного, такого, що заперечувало щось, що він робив до того. До 23-го року, коли він з'являється у Львові, Тадеуш Пайпер видає свій останній випуск видання, яке видавалося у Кракові, видання «Зворотниця», де він якраз проголошує смерть, загибель футуризму. І цей загибель футуризму, вона так само підтверджується футуристами, як і Титус Чужевський та інші автори футуризму. Тож рік смерті, проголошеної смерті футуризму, це є той рік, коли Бруно Ясенський якраз з'являється у Львові. Певним чином, можливо, він вже з'являється в цій ситуації з німбом футуриста, і це його німб футуристом, цей момент дещо вже погіршується. В 25-му році у Львові Тадеуш Пайпер, який на той момент уже оголошений папою польського авангардизму, він публікує свій перший дуже потужний маніфест нової літератури, який називається «Нові вуста». В тому самому виданні, в тому самому видавництві «Атенеум», де він відзначає конструктивістський підхід в літературі і визначає його як той, який важливий. Поезія як будівля, поезія як постійна конструкція. І його книга поезії, вона ілюструється на той момент Фернаном Лежером. І це було завершенням, останнім цвяхом в труну польського футуризму, і водночас це було початком нового авангардного розділу у Львові в тому самому видавництві. Тож, мені здається, що Ясенський, і я вже теж зараз буду вже підходити підсумки своєї промови, Ясенський, він, так би мовити, опиняється між двома векторами розвитку. З одного боку, він уже вийшов з футуристичної стадії власного розвитку через те, що футуризм оголошено завершеним. З іншого боку, як самопроголошений пролетарський автор, він опиняється в буржуазному місті, ймовірно, найбільш в цій ситуації хорошому місті на території Польщі, на польській території в 20-х роках, він починає працювати як найманий автор. Тож певним чином він продає свій футуристичний багаж, своє футуристичне благо, він продає його, продається фактично для цього заможного буржуазного суспільства, яке він настільки зневажав. Ми не впевні з однієї щодо одного моменту, і тут є великі кілька питань, які полягають в тому, хто, власне, відповідав, хто відповідав за цей авангардистські епізоди у Львові в середині 20-х років і з присутністю дуже важливих фігур польського авангарду, як Бруно Ясенський і Тадеуш Пайпер також. І з Тадеушем Пайпером тут треба додати також, що він був імпортером іспанського авангарду в польську культуру та літературу на початку 20-х років. І, зокрема, і в журналі «Війниця» він так само
з'являлися поети-ультраїсти, які на той момент були невідомі на нашій території, вперше з'являються так само переклади, здається, Тадеуша Пайпера. Тож, велике питання було в тому, хто відповідав за ці дивні появи, за ці дивні активність у Львові і, зокрема, за появу польського авангарду. Інший момент – це теж дуже сильно залежить від і дуже поєднано з самою особою Бруно Ясенського. Ми це знаємо вже, і це багато років було, представлялося, що Бруно Ясенський у Львові був одним із основних активно взаємодіяв з пролетарським театром у місті. Документів про це насправді є недостатньо, але якщо ми сприймаємо це за правду, дуже складно поєднати, так би мовити, два обличчя Бруно Ясенського, два образи Бруно Ясенського, пролетарського поета, пролетарського письменника та редактора еротичного журналу, еротично-поетичного журналу. І це хороше питання вже далі в контексті майбутнього Бруно Ясенського, який полишає Львів у 25-му році для того, щоб поїхати до Парижа, і де він фактично зазначає, що його викинули з Польщі, він пише, продовжує писати в Парижі. В Парижі він пише свою відому новелу «Я спалю Париж», його так само виселяють із Парижа, і врешті-решт він опиняється в Радянському Союзі, в Радянській Росії, в Радянській Москві, де він опиняється в Радянському Союзі, і він далі себе бачить як дуже визнаного і дуже цінного пролетарського поета. Тож цілком зрозуміло, що його робота у Львові не дуже добре входить в цей наратив. І мені здається, що ми маємо присвятити цьому питанню певної уваги в майбутньому також. І ще один момент, який мені здається дуже цікавим, це гендерне питання, яке ми бачимо тут в межах футуристичної рамки, в межах футуристичних кіл. Навіть у виробничій культурі і Торпеді, і в Вінниці ми бачимо дуже сексистську точку зору і дуже сексистський підхід до жінок. І було б насправді дуже цікаво проаналізувати теж, яким чином це співпадає з загальною футуристичною концепцією. Дуже вам дякую за увагу. Дякую, Пьотр. До вас є вже питання від аудиторії, але є ще питання до пані Ганни, і я хотів би його озвучити. Пані Ганно, скажіть, яка найуспішніша вистава на той час футуристичного театру? Дякую за запитання. Я думаю, все-таки це роботи Марка Терещенка, це згаданий мною карнавал, а потім ще була така вистава, як називалася «Універсальний некрополь» за творами Іллі Ренбурга. Я думаю, що це була дуже резонансна вистава. Дякую. Питання до вас, Пьотр. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, польський формізм занепав? Чи це пов'язано з тим, що фокус виключено на формі без конотацій у творі обмежує митців? Що фокус виключно на формі без конотацій у творі обмежує митців? Знаєте, я би відповів так. Ви знаєте, формізм, як і певна кількість інших ізмів, це був рух, який намагався
так само дещо доєднатися до європейського мейнстриму. Ми ж знаємо, що це були початки і засновки кубізму, футуристичних мистецтв. Вони так само проголосили про свій занепад дещо раніше. Мені здається, що це один із причин, що так, нам треба робити певні, створювати нові роботи так само, такі ж, як і інші митці робили в Західній Європі чи Південній Європі. Але водночас, коли вони почали шукати якісь оригінальні форми, коли вони почали шукати якісь національні джерела для свого розвитку далі, коли вони почали шукати щось в нашому народному мистецтві, стало в якийсь момент цілком зрозуміло, що ці дослідження, вони не йдуть дуже глибоко, бо інакшим чином вони певним чином зводять мистецтво формістів до національного мистецтва. Але ж вони хотіли в цей момент виступати як противага до, наприклад, німецького мистецтва або що. Тоді формізм, він почав розумітися як, помовити, таке народна версія авангарду. Але мені здається, що насправді найголовніша причина занепаду формістських рухів була в тому, через те, що Тадеуш Пайпер повертається з Іспанії і Владислав Шумінський, який повертається з Вітебська, після їхньої роботи з Катерини Кобров та Казимиром Малевичем, вони були під сильнішим впливом конструктивістського руху, тому що конструктивізм цей час набирає обертів. І в повоєнній Східній Європі, в бідній, поруйнованій Європі, яка лежить в руїнах на той момент, мені здається, що футуристи, вони і динаміка, цей футуристичний хаос, він уже значно менше апелював до молодої аудиторії, ніж якась примарна ідея і примарні ідеї конструктивізму. Тож мені здається, що загалом я би сказав, що просто була нова авангардистська хвиля, нова хвиля авангардизму, яка, по суті, завершила існування формістського досвіду та футуристичного досвіду в Польщі. Дякую. І ще одне питання стосується географії. Яке футуристичне місто вважається в Польщі? Краків, Варшава? Ви знаєте, це теж дуже цікаве запитання, тому що якось колись ми проводили виставку в Національному музеї щодо століття авангарду в Польщі, і нам вдалося переконати наших правокриловий уряд проголосити це національним роком на той момент. Це було насправді дуже цікавий момент, до кілька інституцій вони робили дещо про авангардизм навіть на національному рівні. Ви знаєте, я попросив кураторів Національного музею і провести виставку про міста, не про рух. І в нас був авангард у Львові, авангард у Познані, в нас був авангард у Варшаві і авангард у Кракові. І через те, що у кожному з цих міст було дуже різні рухи в авангардизмі. Познань, наприклад, вони були під більшим впливом Берліна, наприклад. Це було експресіоністське місто. Там було дуже багато експресіоністів. Навіть питання Лодзе, про якого я не згадував, це було місто, де був дуже поширений і дуже присутній єврейський авангард. Там було дуже багато різних митців, починаючи від Марка Шагала, або так само представників культурліги з Києва. І були митці, серед митців там було дуже багато спільних зв'язків. Варшава і Краків – це були більше містами формістів, а Львів він дещо теж підпадав через те, що він був частиною Галичини, був так само частиною, входив в один регіон з Краковом на той момент, він теж підпадав більше під формізм. Але ви знаєте, це дуже цікаво дивитися з точки зору міст, через те, що Польща на той момент була поділена фактично на три частини. Тож у 18-му році в нас було три дуже культурно відмінні регіони. І нам знадобилася значна кількість часу для того, щоб ці регіони почали говорити спільною мистецькою мовою. Дякую. Дякую. І додалося ще одне питання. Чи плануєте ви продовжити дослідження цього сексистського концепту, про який говорили наприкінці своєї доповіді?
Ви знаєте, мені би хотілося, можливо, попросити когось іншого це зробити. З однієї практичної причини, хоча б тому, що мені здається, що це дослідження треба проводити у Львові, в архівах Львова. Мені здається, чому причина в тому, чому ця історія практично невідома, чи недостатньо відома, чи недостатньо досліджена, в тому, що насправді, що журнал, насправді, його немає. Мені здається, що жодна бібліотека, жодний архів у Польщі не має повного зібрання, високоякісного зібрання цього журналу. Тобто, навіть не журналу само по собі, якого ми зараз маємо цифрові версії і так далі, але немає достатньо архівних матеріалів щодо Атенеума як видавничого дому або що. І весь контекст навколо цього, вони дуже є важливими. І тут нам потрібні, насправді, українські архіви, з якими ми маємо консультуватися і працювати в цьому питанні. Тож, сподіваюся, що, можливо, разом з нашими українськими колегами ми зможемо придумати щось, що допоможе нам пролити більше світла на цей феномен також. Дякую. Ярино, далі ваша черга. Тема вашої доповіді – українські футуристи в багатокутнику мистецтва. Я так розумію, що мова піде про синтез мистецтва. Так, доброго вечора, колеги. Доброго вечора, шановна публіко. Дуже я рада, що нарешті ми відзначаємо в такий спосіб через багато років століття українського футуризму, яке насправді було 2014 року, але події тогочасні відвернули нашу увагу від тієї історичної дати, і ось 21-го року ми нарешті можемо говорити і про століття, вже 106-річчя українського футуризму. І сьогодні я вам пропоную поговорити про одну з ключових засадничих футуристських ідей. Це український футуризм у багатокутнику мистецтв, спроби футуристів, панфутуристів українських поєднати різні мистецтва в одне ціле і що з тих спроб виходило. Позаяк – це синтез мистецтв, і важко буде зрозуміти без ілюстрацій, тому я вам пропоную. Пропоную до уваги презентацію, в якій будуть ілюстрації до того матеріалу, про який я вам розповідатиму. Отже, спроби на практиці синтезувати різні види мистецтва неминуче випливали з теоретичного підґрунтя українського панфутуризму. Згідно з теорією культів Михайля Семенка, яку він сформулював ще 1924 року, мистецтво – це культ у його термінології, тобто система культури, а література, живопис, кіно, музика, архітектура, скульптура – це підкульти або підсистеми мистецтва. Усі культи підлягають діалектичному закону народження і відмирання, або ж конструкції і деструкції. Диференціація в межах підсистеми, як от поява нових течій і напрямів у мистецтві, що руйнує цілісність підкультів, свідчить про занепад, деструкцію культу системи взагалі. Мистецтво як культ, вважав Семенко, із захованим у ньому перманентним, але тимчасовим процесом конструкції і деструкції, в нашу добу вже лежить на деструктивній половині відносно цілої культури, в її потенціальній конструкції і переживає останню фазу деструкції відносно самого себе в загальних масштабах. Це така складна теорія Семенка, але суть її зводиться до стосунків конструкції і деструкції в межах мистецтва. Проголосивши смерть мистецтва, панфутуристи проте визнавали тривалість і складність процесу його деструкції. Мистецтво не могло зникнути одномоментно як таке у всіх своїх проявах, підкультах і жанрах. Цитую Семенка: «Мистецтво ліквідується не одразу в усіх своїх складових частинах, галузях мистецтва. Поволі відпадають одно за другим віджилі кільця його системи.
Відбувається процес зміщення фактур, розкладу одних елементів мистецтва, збагачення других, входження одних родів мистецтва у другі, взаємна боротьба, деструкція і конструкція різних галузей всередині комплексу їх, всередині цілого культу, всередині мистецтва як такого. Кінець цитати. Зрештою, панфутуристи заявили, що процес деструкції старого мистецтва теоретично і філософічно завершено, що в результаті деструктивного процесу у сфері словесного мистецтва поезія і проза як такі більше не існують. А головне, настав час панфутуристичної конструкції. Семенко пояснив своє бачення цієї конструкції в галузі поезії так. Матеріалізація слова можлива в динамічній і статичній формі. Динамічна суть слова тісно сплітається з дією. Статична суть слова належить до графічно-малярського боку справи. Перше відбувається в часі, друге – в просторі. Очевидно, поезія з одного боку виривається в область театру, з другого боку – в область малярства. Зараз підготовляється можливість парування на принципах панфутуристичної конструкції. В найбільш чистій формі може пройти статичний елемент фактур, значить можливий синтез таких мистецтв, як малярство і скульптура. Маємо відомості, що над цим працює Архипенко в Парижі. Але цього замало. Я вважаю можливим інтеграцію і хімічний сплав суми мистецтв – поезії, малярства, скульптури й архітектури. Попарно найлегше їх звести таким чином. Поезія плюс малярство – в даний момент я здійснюю цю пару поезо-малярство. Скульптура плюс архітектура – з проміжним моментом малярство плюс скульптура. Кінець цитати. Поезо-малярство трактувалося як зорова просторова поезія. Техніка поезомалярства вимагає відповідних спеціальних засобів матеріалізації, що й відбивається на зовнішньому вигляді, формі його, пояснював Семенко. Обидві цитовані статті Семенка опубліковано в журналі «Семафору майбутнє», який перед вами. Цей апарат панфутуристів вийшов у травні 2022 року. І тут таки Семенко в цьому журналі представив свою першу спробу зорової поезії чи топок поезомалярства – «Каблепоемо за океан», датовано 21-22 роками. Раніше поема друкувалася в журналі «Шляхи мистецтва», але як звичайний текст, розбитий на рядки. Семенко заявив, що та публікація з'явилася без його відома й дозволу. В авторському варіанті, який опубліковано от уже в «Семафорі в майбутнє», поема складається з 8 карток сторінок, розташованих у логічній послідовності. Кожну картку розбито на 2 вертикальні панелі колонки, які існують незалежно одна від одної і читаються теж окремо. Одну колонку поділено ще на 2 невеликі горизонтальні панелі рядки. Це телеграма, яка повинна облетіти весь світ. Цю частину витримано в телеграфному стилі. Можливо, горизонтальна розбивка має асоціюватися з телеграфною стрічкою. Проте слова в цій колонці читаються не тільки традиційно по горизонталі, а й по вертикалі, і навіть по периметру куба, нагадуючи радше кросворд. Друга вертикальна колонка містить, власне, текст поеми. Картки сторінки виконано в чорно-червоному кольорі, пронумеровано, заведено в рамку і підписано ім'ям автора, що дозволяє дослідникам називати їх картинами. Безумовно, «Каблепоему за океан» розраховано радше на роздивляння, а вже потім на прочитання. Завдяки графічному оформленню вічі впадають словесні конструкції телеграми. Відтак вони реалізують завдання поезомалярства, як їх сформулював Семенко, цитую, «втілить у відповідну форму звільнену велетенську думку. Думку, котра оперує масивами, синтезованими поняттями. Таку думку не по силі виявити кволому людському голосу. Вона втілюється або в динаміці мас, або в статиці велетенських полотен, на яких розкидані синтетичні поняття. Ось основна природа і генезис поезомалярства, зовсім нового мистецтва, яке може розправити свої титанічні сили лише зараз, в наші дні і якраз нами. Каблепоема ілюструє також думку Семенка про поезомалярство, як про статику велетенських полотен, по яких розкидано синтетичні поняття. В уяві можна легко розширити картку поеми від меж книжкової сторінки до масштабів картини, велетенського полотна. На ньому впорядковано розміщено синтезовані поняття, географічні назви, технічні терміни, ви бачите, різні ідеологеми. Про їхню синтетичність свідчить, зокрема, використаний поетом принцип кросворду, а іноді акровірша. Ну, от як і на цій сторінці, наприклад,
на карті 7 «Динамо» і «Терор», а вгорі слово «Декрет» і всередині слово «Метро», які їх поєднують. На сусідній карті машина, від якої «Штурм» і «Нафта» і «Англія», «Японія» відходять. Графічне оформлення – невилучний елемент в циклі Михайла Семенка «Моя мозаїка», цикл 22-го року. Цикл так само складається з 10 карток, підписаних і навіть датованих. Вперше його було опубліковано в збірці «Кобзар» 24-го року, яку Семенко видав якраз до 10-річчя футуризму і яка містила його твори за ці 10 років написані. Отже, цикл «Моя мозаїка» складається з 10 карток, я сказала, підписаних і навіть датованих. Це так само стосується і картки під назвою «Обкладинка», яка править за титульну сторінку циклу. На відміну від каблопоеми, кожна картка – окремий твір. 6 карток розкреслено на прямокутники і заповнено по горизонталі і вертикалі словами, літерами і математичними знаками. 3 картки – це словесні конструкції без рамок. Ще одна картка – світ. Це проміжний варіант. Її взято в рамку, але не розкреслено на геометричні фігури. Графічне оформлення в моїй мозаїці грає дещо іншу роль, ніж в каблепоемі. Слова й літери, надруковані іншим шрифтом, іншим кеглем, заголовними або жирними, несуть семантичне навантаження. В поезі вірші «Авангард», наприклад, бачимо його на лівій картці, вони виражають просторові характеристики – передній і задній план. Проте семантичне навантаження переднього і заднього плану в вірші набагато глибше, ніж здається. За допомогою типографіки Семенко підкреслив різницю між авангардом і ар'єргардом. Кегль відповідає масштабу явища, тобто власне зображення теж передає інформацію глядачам-читачам. В інших випадках за допомогою графічних елементів може бути зображено наголоси, інтонаційні підкреслення, а героїня одного з віршів, з одного з цих поезовіршів, ось на правій карті, Ірина, Ірочка Ірокез, бачимо в останньому рядку Ірочка Ірокез. Ірочка виросла, стала літературознавицею Іриною Семенко, і аналізуючи перші поетичні збірки батька, Ірина Семенко про збірки ще до періоду поезомалярства так само відзначала, що, цитую, для нього без сумніву має значення зображення живого слова, навіть зображення артикуляції. Олег Ільницький ділить зорові поетичні твори моєї мозаїки на дві основні категорії. Це твори, зосереджені на тексті, графічно красиві вірші, і твори, текст яких зумисно уривчастий, непослідовний, порушує синтаксичні правила. Текстоцентричні, наприклад, поезомалярства «Панфутуристи» і «Система». Ось вони перед нами. Тут текст грає більшу роль, аніж власне зображення. У другій категорії творах, зосереджених на зображенні і без дотримання синтаксичних правил, найбільший інтерес становлять суперпоезія, написана за мотивами Казимира Малевича. Картку, бачимо її ліворуч, картку розділено на 4 рівні прямокутники і заповнено по горизонталі і вертикалі іменниками, дієсловами в наказовій формі і числівниками. Зовнішня простота геометричних форм, площинність і ясність композиції, а також, звичайно, назва, дозволяють говорити про суперпоезію, як про спробу застосувати ідеї Казимира Малевича в літературі. До останньої категорії зорових, радше зорових поезомалярств належить і картка з живописною назвою «Сільський пейзаж». Вона праворуч «Павлу попаси корову». Мозаїку Семенка нагадує вірш Гео Шкурбія «Автопортрет». За допомогою графічних засобів Шкурупій пише відверто самозакоханий портрет, вичленовуючи своє ім'я, гео, а також займенник «я» в інших словах, як-то географія, геометрія і, головне, его. При цьому він наповнює простір і світ, Австралія, Америка своїм ім'ям, тобто собою. Збірник «Психетози», який відкривався віршем «Автопортрет», збірка вийшла 22-го року, і попри те, що під заголовок її «Вітрина третя», це була перша збірка короля футуропрерії Гео Шкурупія. Збірник цей містить 23 вірші і 3, умовно кажучи, плакати з лозунгами. Більшість дослідників схиляються до того, що ці плакати теж
треба вважати художніми текстами і включати в перевидання психетоз на рівні з іншими творами, особливо якщо враховувати дальшу практику створення віршів-плакатів там футуристами. Заголовки віршів у збірці, бачимо ліворуч, надруковані не вгорі, а вертикально збоку. Тексти набрано заголовними літерами, тому назви іноді нагадують перші літери в рядках, а все разом схоже на акровірш, але це не так. Спроби примусити читацьку публіку сприймати літературний твір передусім візуально не обмежувалися поезією. У 27-му році журнал «Нова генерація», який почав виходити того ж таки року у жовтні місяці, опублікував роман Андрія Чужого «Ведмідь полює за сонцем». Тут форма не має жоднісінького стосунку до змісту романа. Це суто типографська гра. Текст роману частково надруковано у формі різних фігур. Іноді фігури утворюють літери і рядки, а іноді навпаки пробіли і розриви рядків. На двох картинках ми якраз бачимо і таке зображення. Фігури зі змістом, повторюю, жодного ніяк не співвідносяться і жодного зв'язку не мають. Не менш виразно, а може й найвиразніше, інтермедіальність у творчості панфутуристів проявилася на рівні синтезу літератури і кінематографу. Кінематограф, спершу залежний від театру і фотографії, згодом від літератури, владно входив у життя і дедалі більше диктував свої закони іншим підкультам мистецтва. Зрештою, саме кіно могло стати прообразом метамистецтва, яке прагнули створити панфутуристи. Ці засадничі тези констатував Олександр Перегуда у журналі памфлетів «Бумеранг», який з'явився лише за півроку до нової генерації, тобто навесні 27-го. Цитую Перегуду. І нарешті кіно стало ознакою нашої доби, вгризлося в наше життя і загрожує захопити в свої руки гегемонію, бо нема жодної дільниці нашої діяльності, куди б не нажерливе, не простягало свої довжелезні тисячометрові руки. Техніка й мистецтво, змичка, за яку балакали чимало, а вона сама собою повстала. Промисловість і освіта. Комбінація несподівана, ворожа, але органічна, яка сама в собі таїть незвичайну діалектичну силу. Кінець цитати. До середини 20-х років багато хто з футуристів уже спробували себе в молодому ще тоді кінематографі. Після невдачі з асоціацією Комункульту 24-го року, ось перед нами її видання, орган асоціації комункультівців, журнал «Гонг Комункульта», Михайло Семенко 5-го року перебрався до Одеси, де працював головним редактором на кінофабриці. Тоді ж таки він притягнув до роботи в кіно Миколу Бажана, який згодом редагував журнал «Кіно», Юрія Яновського, який теж працював редактором на Одеській кінофабриці, Геошку Рубія, який працював редактором у Всеукраїнському фотокіноуправлінні і був сценаристом двох фільмів. А на сторінках «Гонгу Комункульта» 24-го року дебютували з футуристськими статтями кінорежисери Гліб Затворницький і Лазар Френкель. Френкель незабаром у збірнику «Гольфстрому» опублікував дві свої п'єси – «Сучасний трюковий детектив» і «Руки геть від Китаю». А в «Гольфстромі» знаменитий у майбутньому російський сценарист Олексій Каплер виступив із невеликим оповіданням. Пізніше в нову генерацію прийшли люди, теж по-різному пов'язані зі світом кіно. І Дмитро Бузько, чий перший роман «Лісовий звір» одразу після екранізації став кінохітом, а згодом Бузько став автором книжки «Кіно і кінофабрика». І кінорежисер Олександр Перегуда, якого я щойно цитувала, режисер театру і кіно Фауст Лопатинський, працівник Одеської кінофабрики Леонід Скрипник, теоретик літератури і кіно Олексій Полтерацький. Про декого з них вже згадувала пані Ганна Веселовська у своїй доповіді. Кіно з популярного, але не престижного у високому мистецтві атракціону перетворилося на повноцінний вид художньої творчості. Література запозичила в нього естетику дії, точну і лаконічну систему жестів, міміку, монтажний принцип. Монтаж, у якому крилося безліч можливостей для експериментів, одразу привернув увагу футуристів. У цьому ж таки «Гонгу Комункульта» Геош Курупій виступив за монтаж слова і трактував його досить широко, цитую. Твій монтаж – це гасло, заклики, плакат, революційна романтика, побут пролетаря, переживання колективу. Зразки нового для поезії жанру плаката з'явилися ще раніше у жовтневому збірнику панфутуристів. Це видання 23-го року. Перед нами передні і задні обкладинки його. Два вірші Володимира Яршенка і Якова Савченка так і називалися – «Жовтневий плакат А» і «Жовтневий плакат Б».
Перший із них побудовано довкола гасла «Пролетарі всіх країн, єднайтесь». Різними типографськими шрифтами гасло написано по периметру з двох боків на першій сторінці і кілька разів його повторено в тексті. Плакат «Б» названо закликом «Пролетар вартуй», але в тексті фігурують інші гасла, виділені жирним кеглем. Принцип плаката полягав у тому, щоб глядачеві-читачеві впадало у вічі передусім гасло, а далі за бажанням можна було зупинитися і роздивитися чи прочитати весь текст, який у віршах-плакатах виконує, по суті, роль картинки. Головне, плакат має бути дієвим. Крім літературних плакатів, умовно кажучи, літературних, у жовтневому збірнику панфутуристів бачите надруковані, власне, плакати-заклики. Гасла на них належать перу Михайля Семенка, а графічне виконання зробили поети Гео Шкурупій і Микола Бажан. І тоді ж таки Микола Бажан оформив книжку збірку футуристських віршів Олекси Слісаренка «Поеми». Це все можна буде побачити, сподіваюся, на виставці в Мерседецькому арсеналі. Монтаж так само оригінально використали Майк Йогансен і Вадим Меллер. Перепрошую. І Йогансен і Меллер у виданні роману «Пригоди Маклейстона», «Гаррі Руперта» й інших. Віллі Вецеліус – це псевдонім Майка Йогансена. Вони поєднали текст з ілюстраціями за принципом монтажу. Меллер не просто проілюстрував книжку, а буквально сплів текст з ілюстраціями в одне ціле. Нерідко малюнок продовжує оповідь, замінюючи собою слова. Критики одностайно відзначили вдалий монтаж тексту ілюстрацій. Цитую, хиба рецензованої серії, бо це була серія з 10 книжечок. Вони виходили за принципом пінкертонівської літератури. Кожна книжечка завершувалася, далі буде, і далі продовження, наступний розділ, наступні окремі книжечці виходить. Хиби рецензованої серії до певної міри врівноважує і нейтралізує прекрасний монтаж, скрізь доречний і художньо виконаний, писав рецензент. Виходячи за межі звичайної ілюстраційності, він стає заважливий чинник психоестетичний у процесі сприймання самого тексту. І таким способом зростається органічно із загальною фактурою твору, як її невід'ємний складовий елемент. Письменник і художник дуже вдало вибрали монтаж як найкращий спосіб передати напруженість і динамічність сюжету в пригодницькому романі. А найризикованіша спроба поєднати зорові словесні образи для створення нової мови, ба більше кіномови, це сценарій Фауста Лопатинського «Динамо», навіяний асоціаціями з оповіданням Герберта Велза «Бог Динамо». Лопатинський сміливо експериментував у театрі і кіно. Поставлені ним спектаклі «Нові йдуть», «Балаган пошилися в дурні», «Ексцентріада Шпана» викликали бурхливі дискусії і неприйняття глядацтва, приголомшеного кількістю трюків і ескапад у спектаклі. Що пропонував Лопатинський у своєму сценарії? Цитую його переднє слово до цього сценарію. Думаю, що і наша критика, навіть крізь свої червоні окуляри, побачить, що сила тут не в кваліфікованості, гнучкості слова, а в тих незвичних для кіно образах, які я намагаюся перенести на екран, у свіжості викладу і трактовки теми, у новій структурі самого сценарію, у викритті можливості адресування сценаристової емоції безпосередньо до емоцій режисера шляхом фактури шрифту, передачі ритму окремих сцен за допомогою нот, укладу й акцентування слова, можливості утворення складніших, відповідальніших і цінніших кінцівок ритмострічки, ніж шаблонні потемнення, діафрагми і ще багато дечого. Кінець цитати. Кіносценарій «Динамо» засновано передусім на візуальному сприйнятті. У ньому безліч розділових знаків, ви бачите це все на екрані, розділові знаки, крапки, коми, круглі фігурні дужки, стрілки, рамки, легато. Текст написано вкороченими рядками, які нагадують радше білий вірш, ніж прозу. Так створюється рваний напружений ритм кінооповіді, відповідний сюжетним подіям. Назва «Динамо» співвідноситься не тільки із сюжетом, а й виражає суть і характер твору. Лопатинський у своїй творчості підносив динамізм до немислимого ступеня. Слова й словосполучення в кіносценарії описують кадри і підказують кіноприйоми. Наприклад, слова великими літерами – це крупний план, дві колонки – симультанні події, збільшення кегля – це наїзд камери,
Зменшення кегля – віддалення камери. Розбивка на склади – це чіткий крок героя. Цікаво, що збільшення і зменшення кегля використовується з тією самою метою тими засобами, що і в моїй мозаїці Семенка. У кіносценарії Лопатинського максимально реалізовано спробу втілити звільнену велетенську думку, яка оперує синтезованими поняттями не тільки в статиці величезних полотен, а й у динаміці мас, відповідно до семенкового розуміння природи і генези поезомалярства. Експерименти зі зміщенням фактур футуристи розуміли як один із необхідних етапів ліквідації мистецтва. Прагнення сполучити літературу і живопис, літературу і кіно, літературу і фотографію, як от репортажі Олексія Полторацька-Гайдана Сотника «Донбас на півдорозі» 29-го року і «Герой нашого часу» 30-го. «Донбас на півдорозі» було опубліковано в «Новій генерації», він не виходив окремим виданням. А «Герой нашого часу» – перед вами обкладинка цієї книжки, де текст належить Полторацькому, а всі фото і фотограми належать Дану Сотнику. Прагнення сполучити літератури й інші види мистецтва та видобути незвичайну діалектичну силу з цього поєднання з метою одночасної деструкції мистецтва і створення мета-мистецтва, як хотіли футуристи, породило нові синтетичні жанри в практиці футуристів – поезомалярство, вірші-плакати, комбінований репортаж. Це так вони називали Полторацький Сотником свої твори. Кіноповість, кінороман, екранізований роман. Наразі ці жанри і ці твори вивчаються головно як літературна спадщина. А 22-го року Михайло Семенко заявляв про великі перспективи. В «Семафорі у майбутнє» він писав: «Зараз ідея поезомалярства шириться. В Києві існує група поезомалярів. Мається на увазі влаштовувати виставки поезомалярів і пропускати поезомалярські твори через фільми кіно». Кінець цитати. І от було б цікаво побачити ці твори, навіть ті, про які я сьогодні говорила, реалізованими в зоровому плані. Як картини на виставці, як кінофільми. Тобто побачити нарешті оці зміщені фактури, що їх футуристи планували реалізувати не лише на сторінках друкованих видань, і так, як ми їх маємо досі, а і в більших експозиційних форматах, наприклад, на виставці. І це, мені здається, буде гарна ідея для наступних виставок про український футуризм, бо я сподіваюся, що вони ще будуть. І останній кадр в моїй презентації, ви бачите, це фотограма Дана Сотника із книжки «Герой нашого часу», хоча ця книжка – це репортаж в Закавказі, куди вони їздили вдвох із Полторацьким, але фотограма, як підписано, являє собою суміш жаби з раком, і оцю суміш, оце, ця фотограма є ніби ілюстрацією до того зміщення фактур, якого прагнули футуристи, навіть жаба з раком є символічним втіленням їхнього прагнення створити метамистецтво. Дякую за увагу. Дякую, Ірино. Можу тільки сказати, що ми дещо зробили в цьому плані, я маю на увазі візуалізації в такому широкому плані поезомалярства. Подивитесь, кажете свою думку, вона нам дуже цікава. Звичайно, сьогодні ж тільки перший день роботи виставки, так що ми ще всі побачимо, що вже вдалося реалізувати, а які з ідей ще залишаться на майбутнє. Так. Я озвучу питання, які до вас надійшли. Пані Ярино, скажіть, будь ласка, чи були послідовники українських футуристів, які ними надихались чи досліджували, як це буває, до прикладу, із художниками, і не лише? Чи були послідовники українських футуристів? Коли говорити суто про письменників-футуристів, то більшість із них були репресовані під час Великого терору 34-37 років. І ті, хто залишилися в живих, надалі свою творчість у футуристському ключі не продовжували. І пізніше, тільки вже буквально в 90-х,
Бо, наприклад, твори Михайля Семенка після 37-го року вперше було перевидено 89-го року. І так само вірші Майка і Гансена. Тому інтерес до них і дослідницький, і молодих літераторів відроджується вже у 90-х. І, наприклад, Сергій Жадан, автор кандидатської дисертації про футуристів. І друге питання. Чи вважаєте ви, що якби футуристи мали сучасні технології, то мислили б і планували набагато масштабніше? О, звичайно. Я переконана, що якби у них були цифрові технології і такий доступ до інформації, як у нас, то їхнє мистецтво було б набагато масштабнішим і, напевно, ну, якщо інопланетяни мусили знати про Семенка, то, думаю, з нашими можливостями інопланетяни вже знали б про Семенка. Да. Дякую. Ну що, наш час підходить трошки, вже завершується. Мені залишається тільки подякувати вам, шановні учасники нашого круглого столу, за вашу участь, за те, що ви знайшли час, за ваші доповіді. Я запрошую вас в мистецький арсенал в будь-який час. Петр, якщо буде можливість приїхати в Київ, ми були б дуже раді тут зустрітися в Києві в мистецькому арсеналі. Принаймні, Пшемих написав, що він планує приїхати у січні. Так, і я... Я спробую, наскільки зможу це зробити, тому що мені би дуже цікаво було потрапити на виставку. Дякую за цю запрошення. В будь-якому разі, я думаю, що у нас скоро буде готовий 3D-тур, його можна подивитись, тим більше постійна інформація з'являється на сайті і візуальна інформація на сайті мистецького арсеналу, так що якесь уявлення про виставку можна отримати. Я ще раз хотів би щиро подякувати всій команді, яка забезпечувала з технічного боку цей круглий стіл, особливо Юлії Оленіній, дякую, і перекладачці Катерині, і всім, хто нас слухав, хто нас бачив, дякую вам за увагу. І ще наприкінці я хотів би звернути вашу увагу, подивіться, будь ласка, на сайті мистецького арсеналу вже є програма паралельних подій, які у нас будуть буквально з завтрашнього дня. І ця програма буде оновлюватись кожного тижня. Я думаю, що тут щось цікаве буде відбуватися для кожного з вас. І то, що і буде в кінці жовтня, здається, 29-го числа, буде у нас перформанс Сергія Жадана, якого згадала Ярино, буде його музичний перформанс. Так що ще раз запрошую мистецький арсенал на проект «Футуромарення», який підтриманий Українським культурним фондом. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.